просто в один момент ми зрозуміли, що нам без другого медика не обійтися. Мені просто дали сумку, сказали: «Держи». Стрілка – військовослужбовиця бригади Нацгвардії «Спартан». Розповідає, за 2 роки війни пройшла шлях від солдатки до санітарної інструкторки підрозділу. Ти головний медик всієї роти, в тебе в підпорядкуванні є інші медики, в тебе в підпорядкуванні є бійці. Це проведення навчань колективних, тобто ти всюди головна, всюди за все відповідаєш. Безпосередня евакуація вже поранених на швидкій. В швидкій вже безпосередньо надається повний обсяг медичної допомоги, який ми встигаємо виконати за шлях евакуації, і передаємо їх вже медикам на іншому рівні. Військовій 22 роки. Каже, доєдналась до лав Сил оборони від початку повномасштабної війни. Тоді вчилась на юридичному факультеті. За 2 роки «Спартан» – це вже третій підрозділ, де вона несе службу. Спецпідрозділі «Схід» в Харкові. Там були мої перші ротації, там був мій перший медивак, який ми збирали власноруч. Це були, ми супроводжували також харківський контрнаступ. Це все продовжувалось десь до осені, поки я не перейшла в інший добровольчий підрозділ в Хартію. І в Хартії я вже була і Харківська область, там певні напрямки, і Бахмут також пройшла. І з травня минулого року я ось в Нацгвардії. Стрілка – єдина жінка в своєму підрозділі. Тож, зізнається, часом бракує жіночого спілкування. Тому мені, звичайно, не вистачає таку, щоб от жінка, поговорити з нею, там щось обсудити своє, там якісь душевні переживання, ті самі, наприклад, якісь там, а якою краскою ти фарбуєшся, і там ще щось. Тобто, ну, я спілкуюся з цивільними подругами і з військовими, військовослужбовцями, які в інших підрозділах. Тобто тут я отримую підтримку від них. Тобто я розумію, що я якась не чокнута, в мене не такої одної, таке у них теж таке саме буває. І завдяки ним от я так отримую таку цю дозу спілкування за день. Цьогоріч вже 3-8 березня стрілки на фронті. Каже, торік побратими привітали її солодощами і тюльпанами. Втім, зізнається, на війні вже не до свят. А це 8 березня, чесно, я навіть не здогадуюсь, тому що робота кипить повним ходом. І, можливо, я проведу своє 8 березня, катаючись туди-назад. Можливо, я проведу, все буде спокійно, більш-менш спокійно. Медикиня каже, до святкувань повернеться вже після перемоги. Нині ж точно знає, чим займеться у мирному житті. Якщо вибирати юридичне право, от медицина, мені хоч я не вчилася, а от медицина – це моє, от мені це подобається. І я думаю, якщо все буде благополучно, то після завершення всього-всього я поступлю в медичний університет. Кирина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.